Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаю вас, гравці, на останній уже відбірній грі шкільної ліги «Ігор інтелекту». Сьогодні між собою зустрінуться команди уже всім добре знайомі, можливо, для декого улюблені. Це «Чорним по білому» та команда «Другий шанс». Як воно все обернеться, хто вийде до фіналу, поки що невідомо. Це стане відомо, власне, наприкінці сьогоднішньої гри. Я тільки нагадую, що судитиме і стежитиме за часом, як завжди, режисерка та продюсерка «Ігор інтелекту» Оксана Лісовська. І правила для усіх присутніх. Прозвучить 7 запитань. На кожне з них у вас буде 1 хвилина на роздуми, впродовж якої вам потрібно записати на аркуші паперу варіант, який ви вважаєте правильним, натиснути на дзвоник, який стоїть у вас на столі. На цьому час на роздуми вичерпується для обох команд. Першою відповідає команда, котра не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не звучить від жодної з команд, то дається підказка і ще 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, дається ще 1 підказка і ще 20 секунд. Перемогу в цьому турі здобуває та команда, котра за підсумком 7 питань дасть більше правильних відповідей. За яким принципом ми дізнаємось переможця усієї відбірки і другого фіналіста, я скажу наприкінці гри. Якщо до цього запитань немає, то ми переходимо до першого запитання із мого списку. Тістечко, до складу якого входять мандарини і шоколад, називається «Ніжність у ній». Вона була атрибутом одного з персонажів Мілна та іншого відомого літературного персонажа. Назвіть її 2 словами. Час. Я не поняла, кого її назвати. Ніжність у ній. Ніжність у ній. Так називається та тістечка. Ніжність у любові. Може таке, типа, 2 слова. Ніжність у ній. Ніжність у шоколад. Є версія другого шансу. Прошу, чорним по білому. Ми вважаємо, що це ніжність у першій любові. Першій любові. Приймається версія. Це ніжність у шоколадній помадці. У шоколадній помадці. Отож, перша любов і шоколадна помадка, відповідно, були атрибутами одного з персонажів Мілна. А хто знає, що написав Олександр Мілн? Вінні Пуха, 30 секунд. І є версія у команди «Чорним по білому». Прошу, другий шанс. На нашу думку, це глечик з медом. Глечик з медом. Приймається версія. Наша версія – це ніжність у повітряній кулі. У повітряній кулі. Приймається версія. У оригінальному тексті Мілна повітряної кулі не було. Але суть не в тому. Отже, тістечко, до складу якого входять мандарини і шоколад, називається «Ніжність у ній». І це за зовнішньою подібністю. Вона тут згадана, тому що тістечко з мандарин і шоколаду зовні дещо нагадує її. І продовжуючи цю підказку, інший відомий літературний персонаж, винесений в назву найвідомішого твору Шота Руставелі. 30 секунд. Ой-ой-ой,
шанс. Прошу. Шановна команда, другий шанс. Це він. Лептофона. Мандарин. Я не знаю, як сказати. Каже, Любе, Любе. Ну, має бути мандарин. Ми вважаємо, що це мандариновий рай. Мандариновий рай. Приймається версія. У нас немає відповіді. У вас немає відповіді. Якщо серед вас є хтось, хто вміє непогано малювати, спробуйте тими одноколірними ручками, які у вас є, зобразити тістечко, яке складається поперемінно з шарів шоколадного бісквіту, шоколадного крему і дольок мандарину. А тоді через 20 секунд, ковтнувши слину, скажіть мені свою остаточну відповідь. Прошу команду чорним по білому озвучити свою остаточну версію. Зараз буде безголосна відповідь, але ніжність у моркві. Ніжність у моркві. Прошу. Панакота. Панакота. Ніжність у панакоті. Панакота не складається ні з шоколаду, ні з мандаринів. Але суть не в цьому. З тим, що ніжність у моркві, я можу погодитись, насправді. Є дуже і дуже ніжні сорти моркви. Але, як ви могли зрозуміти, в тексті Мілна нас цікавив не Вінні-Пух, а тигр. І в тексті Шота Руставелі нас цікавив витязь у тигровій шкурі. І тістечко, відповідно, називається ніжність у тигровій шкурі. Тому що бісквіт шоколадний, перекладений мандарином, нагадує шкуру тигра. Немає правильної відповіді. Запитання номер 2. У французькому парламенті він власноруч вирвав із протокольної книги всі аркуші, які стосувалися часів Фронди, тобто періоду антиурядових повстань. Повернувшись до здивованих парламентарів, він сказав свою знамениту фразу. Відтворіть три останніх слова цієї фрази. Час. Є версія у другого шансу. Прошу, чорним по білому. У нас немає відповіді. А могли б скоротити до трьох слів, я б це зарахував як варіант. Прошу, другий шанс. Разом до перемоги. Разом до перемоги. Ви думали, панове, що той варіант, який ви називаєте, правильний? Помиляєтесь. Правильний – той, який записаний у мене тут. І це не він. 30 секунд. Відповідь у нас. Відповідь у нас. Відповідь у нас. Добре, зараз відповідь.
Прошу команду, другий шанс. Відповідь у нас. Так, у вас. Ну, а, тобто у нас це відповідь. Так. Ага, добре, добре, добре. Приймається. Я гадаю чорним по білому. Наш варіант, ви тут помиляєтесь. Я мушу з вами погодитись, ви тут помиляєтесь. Король таким чином намагався, і не те, що намагався, він успішно продемонстрував парламенту, що їхні думки, їхні рішення і їхня воля для нього абсолютно не важливі. 20 секунд. І є версія у команди чорним по білому. Прошу, другий шанс. Ви все одно праві. А ну, другий шанс. Ну. Ви все одно праві? Ні, ми. Ми все одно праві. Це 4 слова. І прошу чорним по білому. Я тут закон. Я тут закон. Ну, це було настільки майже, що мені аж сумно буде не зарахувати вам відповідь. Повністю він сказав щось подібне до «Ви думали, панове, що держава – це ви?» Помиляєтесь. Держава – це я. Чули коли-небудь таку фразу? Ось, вам потрібно було сказати «Держава – це я». І оскільки я вже перефразував цю цитату у першій підкастці, я сподівався, що якось допоможе, але, ну, не допомогло. У середньовічній французькій літературі часто вживалися як Петро, так і Оксана. Одначе сьогодні у Франції Оксана майже не вживається. Які два слова ми замінили словом Петро? А які словом Оксана? Час. Вживаю літературу, то найвідоміші герої французької літератури. Ромео і Джульєтта. Каїталіска. Ромео і Джульєтта, це італійська. Це Італія. А, Франція. Французька література. Герої. Що це за Франція? Знає, Наполеон і все. Така середньовічна. Є версія у команди «Другий шанс». Прошу, чорним по білому. Ми вважаємо, що під Петром ви мали на увазі Франція, а під Оксаною – Республіка. Угу. Тобто раніше вживалася як Франція, так і Республіка, але сьогодні у Франції Республіка майже не вживається. Приймається варіант. Як гадаєте ви? Наполеон і Жозефіна. Наполеон і Жозефіна. От Наполеоном користуються до сьогодні, тому що торт смачний, а Жозефіна якось не прижилась, очевидно. Ну, скажімо так, з попереднім питанням, із проблематикою всієї цієї політики, держави і так далі, це питання не має нічого спільного. А має спільного це питання з базовим шкільним курсом української мови та літератури. 30 секунд. І я прошу команду чорним по білому відповісти на це запитання. У нас немає відповіді. У вас немає відповіді. Як гадає команда «Другий шанс»? Алфавіт і азбука. Алфавіт і азбука. Добре, я спробую натякнути ще раз. У старофранцузькому епосі «Пісня про Роланда» не вживається ні Петро, ні Оксана. А згідно з одним питанням, яке звучало у попередніх іграх, Петро і Оксана могли б бути істориками. 20 секунд. Тепер твої базові української літератури. Ти базу будеш, хочеш. Я
І я прошу команду другий шанс. У нас нема відповіді. Приймається версія, і як гадає чорним по білому? Ми вважаємо, що це порівняння і оксюморон. Порівняння і оксюморон. Ви значно ближчі до правильної відповіді, ніж вам може здатися, але зараз це не актуально. Оті Петро і Оксана, котрі не вживаються у старофранцузькому епосі «Пісня про Роланда», пов'язані з тим, що у епосі «Пісня про Роланда» Рими немає взагалі ні чоловічої, ні жіночої. Хто ходив на олімпіади з української мови, той мав би точно знати про такі поняття, як чоловіча і жіноча Рима, і звідки вони походять. Хто не ходив, той мав би принаймні знати про чоловічу і жіночу Риму. Як уже згадувалось в попередніх іграх, історія не повторюється, вона просто римується. Немає відповіді на це питання, і ми переходимо до запитання номер 4. До речі, про страх помилитись. У комедійному мультфільмі кількох їх не затягло в торнадо тільки тому, що вони сильно злякалися. Назвіть їх. Час. Ісус Кришниці. Із Ісусом Кришниці. Апостол. Злякав, що буде шторм. Точно. І є версія чорним по білому, як гадає другий шанс. Не колобок, це не колобок. Як гадає другий шанс? Як це ставить? Губка Боб, каже. Ну, губка Боб. Губка Боб. Назвіть їх. Приймається версія. Як гадає чорним по білому? Ми вважаємо, що це були учні Ісуса. Учні Ісуса. Є прецедент, де вони сильно лякаються. Це правда. Він пов'язаний з вітром, це правда. Але відповідь неправильна, оскільки йдеться про комедійний мультфільм. Я наголошую саме на тому, що комедійний і якась дія, пов'язана із переляком, у цьому мультфільмі, відповідно, виконує комічний ефект. 30 секунд. Є версія у другого шансу. Прошу чорним по білому, назвіть їх. Ми вважаємо, що це страуси. Ви вважаєте, що це страуси. А як гадає команда «Другий шанс»? Скубі-ду і компанія. Скубі-ду і компанія. На превеликий жаль для другого шансу, це таки страуси. Перелякавшись, вони запхали голову в пісок і тому втрималися, коли налетів торнадо. Я ж казав, що це комедійний мультфільм. Перекладачі гри «Цивілізація» українською мовою, очевидно, не знали цієї латинської фрази. І вирішивши, що в оригіналі помилка і у фразі бракує однієї літери, вони переклали цю фразу як «на столицю». Здогадавшись, яка фраза мається на увазі, дайте відповідь трьома словами, як вона зазвичай звучить українською. Час. Столиця. Цивілізація. Ну, так, це гра, комп'ютерна локалізація українська. Тут Республіка. Цивілізація ж є столиця. Цивілізація ж є столиця. Це так велика буква, вона стала як столиця. Назва столиці. Автономна Республіка. Назвати що? Вона звучить трьома словами. Цивілізація. Ні, що назвати треба? Є версія у другого шансу. Прошу чорним по білому. Наша версія на столиць. На прошу? На столиць. На столиць. Приймається версія. Очевидно, ви дивились той випуск «Ігор інтелекту», де було питання про Вінграновського. Як гадаєте ви другий шанс? Автономна Республіка Крим. Автономна Республіка Крим. Що я тут можу сказати? Отож, якщо є команди, які цього не знають, то запишіть собі. У фразі «на щось там»,
там, на тисячу осіб, чи на столицю, чи в будь-якій подібній фразі, в англійській мові спершу йде латинське слово per, P-E-R. Запишіть собі це слово, будь ласка. І подумавши, чому неправильно це переклали як «на столицю», здогадайтесь, про що йдеться в оригінальній фразі. 30 секунд. І є версія чорним по білому. Прошу. Як гадаєте ви? На країну. На країну. Приймається версія? Наша версія на 100%. На 100%. Ну те, що перцент означає на 100, це ви вловили цілком. Правильно, вітаю вас. Але варіант на країну значно точніший. Просто мається на увазі щось не настільки глобальне, як держава, а щось значно менше. І це пов'язано, безперечно, з тим, як англійською мовою пишеться слово «столиця». 20 секунд. Є версія у другого шансу. Прошу, чорним по білому. Гроші. Гроші. Дайте відповідь трьома словами. Гроші. Приймається. Як гадаєте ви? На місто. На місто. Дайте відповідь трьома словами знову ж і на місто знову ж. Оскільки всі підказки вичерпані, то давайте зануримось трошки в те, що столиця англійською буде capital, правильно? London is the capital of Great Britain і так далі, і тому подібне. Так от, capital, тому що походить від латинського слова і означає дослівно capital – головний. Голова латинською буде caput. Звідси походить також слово капітолій і фраза per capita – на душу населення. Ну, власне кажучи, це, мабуть, єдина конструкція з трьох слів, яка сюди підходила по змісту, але ви до неї не докрутили. Немає відповіді на це питання. Ми переходимо до питання номер 6. Якщо вам не щастить з латиною, то, можливо, більше пощастить із давньогрецькою. Знаючи, тепер уже знаючи, я вам це зараз повідомляю, що це слово, утворене від двох грецьких коренів, розумний і дурний, можна сказати, що це слово є самим собою. Назвіть це слово двокореневим словом грецького походження. Час. Двокореневе слово. Все. Грецький тупий щось. Тупий розум. Є версія у команди чорним по білому. Прошу, другий шанс. Роздум. Ще раз. Роздум. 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 Приймається версія. Як гадає чорним по білому? Ми вважаємо, що це парадокс. Ви вважаєте, що це парадокс? Ні, це не парадокс, але я помітив, що у вас загалом із грецькими словами значно краще, ніж у команди «Другий шанс». Я так натякну, що правильна відповідь сьогодні вже взагалі-то звучала. 30 секунд. Знати, що це в цьому турі звучало. Варіант. Я сказав, що воно звучить в цьому. Бо цього дня багато звучало. Час. І я прошу команду чорним по білому відповісти на це запитання. Рима. Рима? Ех, не вгадали. Як гадаєте ви? Кореневе. Двокрапка, каже. Бухта. Ні. А можна гучніше, будь ласка? Двокрапка. Двокрапка. От ця версія сьогодні ще точно не звучала. Одначе, я повинен дати ще одну підказку. І щоб вирівняти шанси обох команд, тієї, котра давала цей варіант, і тієї, котра цей варіант не давала, я спитаю, а хто з вас знає збірку поезії Василя Стуса «Веселий цвинтар»?
Ніхто не знає. Так от, фраза «веселий цвинтар» є різновидом цього, який називається катахреза. 20 секунд. І є версія у команди «Другий шанс». Команда «Чорним по білому». Ми вважаємо, що це антонім. Ви вважаєте, що це антонім. Приймається версія. Як гадає команда «Другий шанс»? Оксиморон. Та ви що, команда «Чорним по білому». Коли не треба було, ви написали оксиморон, але зараз ви цього не написали. Так, слово «оксиморон» у перекладі з грецької означає «розумний, дурний» або також «гострий, тупий». Ці обидва корені мають кілька різних перекладів. Правильну відповідь дає команда «Другий шанс» і отримує перший свій бал у цій грі. Рахунок стає 1-1. Запитання номер 7. Воно може вплинути на перебіг нашої сьогоднішньої гри, але, на жаль, уже не вплине на те, хто виходить до фіналу. Герой пісні гурту Pink Floyd запитує свою кохану, що вона робитиме, якщо він покаже їй свою альфу. Назвіть альфу двома словами. Час. Альфа, це звучить прикручується. Рок-гітара. Вона робити, якщо альфа. Pink Floyd. Рок-гітара. Твою душу тупо здавала. Два слова. І є версія у другого шансу. Прошу. Чорним по білому. Ми вважаємо, що це чорна душа. Він покаже їй свою чорну душу. Приймається версія. Він покаже їй свій внутрішній світ. Внутрішній світ. Ну, коротше кажучи, чорна душа – це от щось ніби як схоже на правильну відповідь. Тільки от не зовсім чорна і взагалі не душа. Я нагадую, що це герой пісні гурту Pink Floyd. Ну, а якщо ніхто з вас не слухає Pink Floyd, то хто вам винен? Час. Час відмінає, хто ж винен? Ну, нічого просто так не каже. Так, хто вам винен? Свою заказку. Так, це перекладається на англійську. Може, є його така пісня якась, я не знаю. Floyd, я не знаю. Ну, Pink, це вже це рок. Це рок. Так, ну, не Floyd. Не зосереджуйтесь на цьому. Є версія у другого шансу. Прошу, чорним по білому. Ми вважаємо, що це рожеві окуляри. Рожеві окуляри. Альфа. Вона жіночого роду. Прошу, другий шанс. Рожеву гітару. Рожеву гітару. Ну, тобто, оцей стрибок віри від чорного до рожевого в обох команд синхронно – це от один із тих парадоксів, які іноді виникають в нас на іграх інтелекту. Я не знаю, що вам тут підказувати, хіба скажу, що насправді її і заодно її із найвідомішого альбому гурту Pink Floyd людство змогло побачити завдяки НАСА у другій половині ХХ століття. 20 секунд. Другій половині ХХ століття, коли він пережив. І є версія у чорним по білому, прошу. Другий шанс. Це рожева планета. Рожева планета. Приймається версія. Звідки ви взяли рожевий колір, я досі не розумію. Прошу. Далеку землю. Далеку землю. Ну і дякую вам. На цій песимістичній ноті ми закінчуємо останню відбірну гру шкільного сезону «Ігор інтелекту».
Команди з рахунком 1-1 прощаються з вами, я прощаюся з командами. І так ніхто ніколи й не дізнається, що найвідоміший альбом гурту Pink Floyd називається Dark Side of the Moon. І герой всього-навсього запитує кохану, що вона робитиме, коли він покаже свою темну сторону. Не було правильної відповіді на це запитання, а могла би бути команда чорним по білому. З цим ми і прощаємося з вами до фіналу. Побачимось!